Статистика коронавірусу. За минулу добу в області померло 3 осіб від ускладнень, спричинених ковід. З них 2 випадки у Сумах та 1 у Краснопільському районі. За цей же період підтвердили діагноз у 84 осіб. Лідером за кількістю нових випадків залишається обласний центр. Одужали від коронавірусної інфекції 184 людини. Наявна тенденція до зменшення кількості випадків. Проте ситуація все ще залишається напруженою. Зберігаються високими показники госпіталізації та смертності. Трохи більше 8% мешканців міста вже захворіли на коронавірусну хворобу.